Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Горбенчук. Як Держпродспоживслужба контролює дотримання гігієнічних умов під час дистанційного навчання? Про це ми сьогодні почуємо від головної спеціалістки головного управління Держпродспоживслужби в Дніпропетровській області Маргарити Малишевої. Маргарито, вітаю вас. Вітаю вас. Ну що ж, ми всі мали вже досвід дистанційного навчання за час, коли була епідемія коронавірусу. Скажіть, будь ласка, от наразі знову маємо пройти це випробування. Тож, чи всі школи області наразі організували дистанційку, чи, можливо, все ж хтось навчається офлайн? Звісно, воєнний стан в цьому році вніс свої корективи і в нашу роботу, так, і в роботу закладів загальної середньої освіти. Проте ми все одно повинні, як Держпродспоживслужба, так, управління державного нагляду за дотриманням санітарного законодавства, все одно повинні підтримувати санітарне і епідемічне благополуччя населення, в тому числі і в організованих колективах, в закладах освіти. І хочу зазначити, що під наглядом Держпродспоживслужби до початку воєнного стану, скажімо так, нараховувалось 833 заклади загальної середньої освіти і 821 заклад дошкільної освіти. Проте з 1 вересня 2022 року, з початком нового навчального року, 722 школи перейшли на дистанційну форму навчання, організували так дистанційну форму навчання. 58 шкіл області працюють за змішаною формою, тобто частково це онлайн, частково офлайн форма. І дві школи області працюють очно, скажімо так, так, безпосередньо відвідують школу. 553 заклади дошкільної освіти працюють дистанційно, 22 заклади дошкільної освіти працюють офлайн, тобто безпосередньо діти відвідують заклад, і 11 закладів дошкільної освіти працюють за змішаною формою. Скажіть, будь ласка, чи є якісь взагалі гігієнічні вимоги до такого дистанційного навчання, адже воно також передбачає постійне використання комп'ютерів? Так, звісно, особливістю дистанційного навчання є те, що діти повинні постійно користуватися технічними засобами навчання, тобто персональними комп'ютерами. І існують гігієнічні вимоги щодо безперервної тривалості роботи з такими технічними засобами навчання. Є санітарний регламент для закладів загальної середньої освіти, який затверджений Міністерством охорони здоров'я, в якому прописані саме вимоги до тривалості роботи з комп'ютерами, так, з персональними комп'ютерами. І ці гігієнічні вимоги, вони передбачають не лише саму тривалість, скажімо так, роботи з комп'ютерами, але і вимоги до тих же кабінетів інформатики, до самого обладнання, починаючи з оздоблення приміщення, в якому повинні перебувати діти, закінчуючи саме безпосередньо розташуванням обладнання, освітленням і таке інше, вентиляцію в тому числі. Але це у разі, якщо ми би навчалися очно, так, перебуваючи безпосередньо в навчальному класі, в кабінеті інформатики. Наразі Держпродспоживслужба, оскільки діти більшість навчаються дистанційно, ми не можемо проконтролювати саме виконання вимог до комп'ютерної техніки і до обладнання таких кабінетів інформатики. Але ми можемо проконтролювати виконання вимог щодо безперервної тривалості з комп'ютерами, роботи з комп'ютерами, так. Власне, якою має бути тривалість безперервної роботи з комп'ютером для школярів? Взагалі організація освітнього процесу, вимоги до організації освітнього процесу також передбачені санітарним регламентом для закладів загальної середньої освіти. І цей освітній процес має бути безпечним, нешкідливим. Ми повинні контролювати, аби діти не збільшила, скажімо так, захворюваність опорно-рухового апарату, захворюваність органів зору. Тобто всі ці вимоги, вони передбачають, скажімо так, так, і тривалість раніше
була такою, наприклад, що до введення дистанційного навчання, була такою, що діти, наприклад, перших-других класів могли займатися безпосередньо з комп'ютером безперервно протягом 10 хвилин за одне заняття, наприклад. Так. Але нещодавно набрав чинності наказ Міністерства охорони здоров'я України, який вносить зміни до тривалості такої безперервної роботи і вносяться також зміни до організації освітнього процесу для дітей, які перебувають за кордоном. Тобто, якщо раніше для учнів початкових класів заборонено було навчання в другу зміну, то зараз таке навчання дозволяється, але для інших 5-11 класів також дозволяється друга зміна, але така друга зміна повинна починатися не раніше, ніж о 16-й годині, вибачте, не пізніше, ніж о 16-й годині. Тобто, ще такий момент є, а вже сама безперервна тривалість з комп'ютерами, вона наразі, поки діє воєнний стан, є наступною. Для перших-других класів це два навчальні заняття по 30 хвилин, для третіх-четвертих класів це два навчальні заняття по 45 хвилин або 3 по 30 хвилин. Для 5-6 класів це два навчальні заняття по 45 хвилин або 3 по 35 хвилин. І далі вже для 7-9 класів це два навчальні заняття по 45 хвилин або 3 по 40 хвилин. І для 10-11 класів це три навчальні заняття по 45 хвилин або 4 по 35. Тобто от така тривалість, і вона дійсно полегшує, скажімо так, оці внесення таких змін, так, полегшують роботу і для вчителів, звісно, сподіваємося, що воєнний стан у нас скоро завершиться і діти зможуть безпосередньо навчатися в школах, тому що насправді дистанційне навчання викликає дуже багато складностей і для батьків саме, для дітей, і звісно, для вчителів, мабуть, найбільше. Також варто запитати, чи є якісь протипоказання для роботи з комп'ютером? Звісно, це різного роду захворювання органу зору і епілепсія. Чому ми кожного року так, чому діти у нас повинні проходити медичні огляди перед початком навчального року, аби визначити наявність таких захворювань, і якщо у вас є висновок від лікаря щодо наявності таких захворювань, то ви, звісно, повинні повідомити про це класного керівника, чи вчителя, чи директора закладу освіти, аби для такої дитини організувати індивідуальні заняття. Скажіть, будь ласка, як, власне, Держпродспоживслужба контролює дане питання? Як контролювати батьків, власне, цей процес дистанційки як такої? Спеціалісти Держпродспоживслужби ще до початку навчального року проводять гігієнічну оцінку навчально-трудового навантаження і, власне, режиму роботи закладу організації освітнього процесу. Тобто керівники закладів освіти надають на погодження до Держпродспоживслужби свої розклади уроків, тобто саме навчально-трудове навантаження і режими роботи таких закладів. В режимах роботи, звісно, повинна передбачатись яка форма освітнього процесу так буде здійснюватись. І, звісно, тривалість і, власне, самих уроків, і уроків під час проведення дистанційного навчання. Тобто всі ці моменти відслідковуються, потім проводиться гігієнічна оцінка саме розкладу уроків, де спеціаліст проводить оцінку самонавантаження таким чином, що уроки повинні бути чергуватись правильно, уроки повинні, скажімо так, протягом дня не повинно бути перевантаження такими предметами складними. Все це в комплексі, якщо все це відповідає санітарно-гігієнічним вимогам, то такий режим роботи і розклад уроків погоджується, і вже керівник закладу відповідно до цього розкладу уроків і режиму роботи проводить далі навчання. Власне, якими є основними заходами профілактики захворювань, пов'язаних з, власне, дистанційним навчанням?
Між цими заняттями, про які ми проговорили під час дистанційного навчання, в перерву між цими заняттями повинні проводитися гімнастика для очей і, власне, рухова гімнастика для того, аби попередити ці захворювання опорно-рухового апарату. Комплекси таких вправ, знову ж таки, вони чітко визначені, прописані в санітарному регламенті для закладів загальної середньої освіти. Кожен з батьків, батьки так, вчителі можуть ознайомитися з таким комплексом вправ, і вони, знову ж таки, повинні забезпечувати проведення таких вправ між заняттями, між дистанційною роботою. Такий комплекс вправ повинен проводитися і під час навчання в формі офлайн, тобто коли очно відвідується школа, коли руханки різного роду проводяться для того, щоб не перевтомлювати дітей і, звісно, попереджувати хронічні хвороби. От у школах це регулюється, але вдома це, ну, звісно, неможливо контролювати. Наскільки важливим є, наприклад, вологе прибирання у приміщенні, де навчається дитина за комп'ютером? Звісно, передбачено і вологе прибирання, і провітрювання часте. Тобто таке наскрізне повинно бути провітрювання. Ну, взагалі у нас у кожного вдома так регулярно повинно проводитися прибирання вологе і провітрювання. Але тут важливо, щоб, ну, я розумію, що це складно, але важливо, щоб батьки контролювали саме, якщо проводиться перерва між заняттями такими в дистанційній формі, то вони повинні контролювати те, аби діти якось активно проводили, рухалися активно для того, щоб компенсувати оце перед комп'ютером, так сидіння, так тривале перебування перед комп'ютером. Ну і також, щоб, звісно, діти слідкували за осанкою, рівненько сиділи. Так, це звісно, все звісно. Я розумію, що це складно, але такі є вимоги, і ми повинні дбати про життя і здоров'я своїх дітей, попереджувати, наскільки це можливо, захворювання. І, звісно ж, свіже повітря, ніхто не відміняв, так, на подвір'я необхідно частіше виходити, тому що сидіння цілий день за комп'ютером, ми всі розуміємо, що це шкідливо. Я дуже дякую вам за інформацію. Нагадую, що в наших гостях була головна спеціалістка головного управління Держпродспоживслужби в Дніпропетровській області Маргарита Малишева. Говорили про те, власне, які є гігієнічні норми під час дистанційного навчання. Я нагадую, що телеканал відкритий, до вас відкритий. Ми відкриті до ваших пропозицій, до ваших запитань, до ваших героїв. Скоро на екрані ви побачите наші контакти, номер телефону прес-центру, соціальні мережі. Шукайте дописи прес-центру, власне, і під ними пишіть ваші побажання. Постараємося все врахувати, про все запитати і розказати. З вами була Анна Гребенчук. Ну а зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».